На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося двоє дітей. Двоє дівчаток. Найбільша вага немовляти – 2 кілограми 800 грамів. Найменша – 2 кілограми 100 грам. Четвертий театральний фестиваль «Комора» відбувся у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила організаторка фестивалю Галина Коротенко. За її словами, цьогоріч на фест завітали аматорські та професійні колективи з різних міст України – Харкова, Львова, Дніпра, Києва, Чернівців, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Загалом участь у четвертому фестивалі «Комора» взяли 17 колективів. Зараз? Пізньої ночі? В такий час я можу робити тільки одне. Спати. На сцені актори Хмельницького дитячого театру «Летючий журавель». На фестивалі «Комора» вони представили виставу «Миші люблять сир». Моя роль мені дуже подобається. Мені дуже подобається тут виступати. Тут дуже класна віддача. Діти сміються, посміхаються. Я чувствую цю енергію, що вони реагують на мого персонажа. Мій персонаж також позитивний, так як це комедійна вистава. А це виступ київського театру «Сплеш». Глядачам вони представили виставу англійською мовою. Цьогорічний супер. Все дуже класно організовано на найвищому рівні. Дуже такі позитивні люди навкруги і відчувається така атмосфера театральності. Участь у четвертому театральному фестивалі «Комора» взяли 17 аматорських та професійних колективів з різних міст України. Є багато з наших східних областей, кілька колективів з Харкова, Харківської області, кілька колективів з Дніпра, з Києва, місто Шостка є представлено, Львівська область, місто Червоноград. Кам'янець-Подільський, власне, Чернівці, Хмельницький. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Член журі з міста Шостка Світлана Розломова каже, фестиваль відбувся на високому рівні. Такий отримали ми творчий заряд, подивившись таку велику кількість вистав. Дуже багато для нас відкриттів. Цьогорічний фестиваль, він якраз засвідчив оцей рівень зростання і зацікавленості театральним мистецтвом, і, можливо, більш серйозного якогось професійного підходу до аматорських вистав. Також в рамках театрального фестивалю відбувались майстер-класи з акторської майстерності. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Хмельницький спортивний клуб «Сокіл» переміг одеський епіцентр «Авангард» в п'ятому турі чемпіонату України з футзалу в екстралізі. Про це повідомив керівник спортивного клубу «Сокіл» Артем Глас. Рахунок на другій хвилині сутички відкрив капітан хмельничан Андрій Хамдамов. Далі у ворота суперників вдалося влучити ще 4 рази. З рахунком 5-2 вдома «Сокіл» переміг одеський епіцентр «Авангард». Наступний матч в екстралізі спортивний клуб «Сокіл» зіграє в Івано-Франківському 4 листопада проти «Урагану». 10 листопада хмельничани гратимуть вдома проти чемпіона України Херсонського «Продексіму». Це була вся інформація на цю хвилину. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках.